Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про такий спосіб подачі документів на карту побиту як бюро подавче. Не всі знають про можливість такої подачі документів. Найчастіше люди або особисто подають документи до УЖОНДу, або поштою. Як ви бачите, у мене відкритий сайт на зв'язку УЖОНДа Воєвудського, відділ справ цудзоземців, і тут є інформація, де ж можна скласти внесок свій на карту побиту. Тут є інформація, де особисто скласти документи на тимчасову карту побиту і на сталий побит, а також є посилання на сайт Імпол, де можна записатися на онлайн-подачу. Також тут є інформація про те, як не через портал Інпол записати родину через електронну пошту, а також є окремий електронний адрес, де можна записувати дальнобійників теж на подачу на карту побиту через окремий мейл. Ми ж сьогодні поговоримо з вами про те, як подати документи на карту побиту за посередництвом бюро подавчого. Як це зробити? Ну, по-перше, нам треба зібрати пакет документів, які ми хочемо віднести в це бюро. Одразу треба зазначити, що в цей пакет не треба вкладувати ваші оригінали документів. Чому? Тому що вони можуть загубитися. Який мінімум документів ви можете принести, щоб розпочалася ваша справа? Вам потрібно, як мінімум, зробити внесок, бажано через програму Інпол його заповнити, роздрукувати, і плюс квитанцію про те, що ви сплатили 440 злотів за карту побиту, можете туди ще фотки додати і ксерок з паспортом. Всі інші документи ви вже можете принести разом з оригіналами документів вже в той час, коли вас визовуть до УЖОНДу. Ви будете подавати свої очистки пальців і вам будуть ставити печатку ваш паспорт. Тобто бюро подавче – це попросту канцелярія, куди ви віддаєте документи. Вони вам ставлять відмітку, що прийняли від вас ці документи. І з цієї дати вже вважається, що ви документи до УЖОНДу на нову карту побиту подали. В цьому бюрі нічого, окрім прийняття документів, не роблять. Ваші документи не перевіряють, не беруть у вас очистки пальців, не звіряють з оригіналами і так само не ставлять штамп у паспорті. Після того, як ці документи вас прийняли, по процедурі своїй внутрішній вони передають ці документи вже в відділок, де будуть розглядати вашу справу, і вам прийде по пошті потім за тою адресою, яку ви вкажете, визвання до УЖОНДу через якийсь час на те, щоб донести всі оригінали документи і зробити те, що я вам сказала. Зараз цей період в Варшаві від того, як вони получають ваші документи, до того, як приходить визвання, десь 4-6 місяців становить. На цьому сайті видно адресу, де ви зможете подати ці документи, адресу бюро подавчого, це на вулиці Маршалковській 3/5. Тут є посилання на портал e-услуги, де ви можете зайти і записатися. Як це зробити, я зараз покажу. Тут також видно адреси в інших містах, в Радомі, Чиханові і інших містах, де можна теж через таке бюро подавче подати документи на карту побиту.
Також на стороні gov.pl є інформація про те, як подати документи в бюро подачі, і там написано, що треба упорядкувати ваші документи, скласти. Якщо вже у вас ви доносите до своєї справи, то номер справи треба написати, куди ви прикладуєте ці документи і ваш чительний підпис. Також написано, що ліпше, якщо ви тільки внесок подаєте перший раз, то його треба заповнити на сайті InPol, і вже, щоб ці документи вже якомусь к вашій справі прикріпили, то ліпше одразу з внеском зі сторони InPol іти. Отже, як записатися на порталі е-услуги на подачу документів до бюро подавчого. Заходимо на цей сайт, вибираємо інституцію Мазовецький ужин Твоєвуцький і вибираємо місце, де ми можемо подати документи. Це в нашому випадку відділ справ чужинців на вулиці Маршалковській 3/5. Це третя позиція. Натискаємо справа А, бюро подавче. І натискаємо справа, вибираємо дату і час, на який нам буде зручно прийти до цього бюро і подати документ. Після цього ми натискаємо червону кнопочку і заповнюємо всі поля тої форми, яка там буде. Якщо ви доносите до справи ваші документи, то вписуєте номер документа. Якщо ні, то пишете, як я, документи на карту побиту. Вказуєте дане особове, ваше ім'я, прізвище, імейл, номер телефону і вашу адресу. Коли ви вже все заповните, треба натиснути поле «Затвердж». І тоді прийде вам на електронну пошту, яку ви вказали, лист від ужонту, і там буде вся інформація про вашу реєстрацію. В ньому теж є інформація про те, як можна відмінити цю резервацію, зайшовши на сайт е-услуги ще раз. А на самому порталі услуги буде видно таку інформацію про вашу візиту, ваші дані, номер телефону, номер візити, коли, в яку годину треба прийти і куди прийти становисько А1 на Маршалковській 3/5 бюро подавче. Чому я вирішила зняти для вас це відео? А тому, що я сьогодні пробувала, як вам і обіцяла, на InPol'ю зловити час, коли можна подати документи особисто, але у мене нічого не вийшло, о 8-й годині нічого не відкрилося. І тому я зараз шукаю альтернативні шляхи. Я наразі записалася на 31 січня. Буду збирати документи. Паралельно буду ще пробувати записатися на особисту подачу, тому що це дуже прискорить розгляд нашої справи. Але ще в мене буде цей альтернативний варіант, може комусь з вас пригодиться. Якщо я все ж таки користаюсь цим варіантом, то я обов'язково вам з Ужонду теж зніму окреме відео, як я пішла, покажу, які документи я з собою взяла, що мені видасть на підтвердження того, що я подала документи, це бюро. Тож підписуйтеся, дивіться, обов'язково буде цікаво.